старший науковий співробітник військово-історичного музею відділу музею визвольної боротьби України, куратор проєкту «День народження Героя Небесної Сотні» в музеї визвольної боротьби України. Пані Світлано, скільки вже було таких та, власне заходів з нагоди Дня народження Героя? І сьогодні сьогодні вшановуємо 19-го нашого героя з Львівщини, Героя Небесної Сотні Юрія Вербицького. Дивитись на мене, по-моєму. Тобто вже 18 разів було такі свята? Це від початку року було, від початку року, а зазвичай трошки менше, можливо, заходів, тому що деколи, якщо день народження в липні і в серпні були так, що, наприклад, 25-го, 26-го, то ці заходи були так, що ми вшановували разом до Героя Небесної Сотні. Тобто від початку року майже 19? Від початку року ми вже вшанували 18, сьогодні ми 19. Будемо вшановувати 19-го Героя Небесної Сотні, а взагалі до кінця року ми плануємо вшанувати всіх, це буде 22 Герої Небесної Сотні з Львівщини або тільки навчалися в нашому місті. Чому? Як така ідея прийшла вам взагалі? До нашого, ну, по-перше, в нашому музеї ми вшанували Героїв Небесної Сотні вперше. Це на 40-й день загибелі наших Героїв Небесної Сотні у Львівському історичному музеї. На площі Ринок номер 6 в Італійському дворику була велика виставка, велика панахида. Приходили майданівці, щоб львів'яни побачили, хто не їздив, які відбувалися події в той період часу. Ну, хоча всі знали, але дехто приходив саме до нас вшанувати. Минулого року до нашого відділу завітали родичі, батьки Героїв Небесної Сотні. І звісно, що вони хотіли, щоб їх оживити, пам'ять цих людей, їх синів, їх батьків. І ця ідея народилася в нас, і підтримав департамент культури і спільно з Львівською обласною держадміністрацією, з дирекцією департаменту культури, з працівниками Львівського історичного музею ми робимо ось такі заходи. Направду, підключено багато людей, які до цього відносяться з таким великим трепетом, бо на кожен захід приїжджають мами, приїжджають діти. І для нас це є велика честь. І все те, що ми можемо зробити, це от так, на таких заходах розказати про них, пошанувати їх, щоб вони знали, що ми не тільки їх шануємо, а вони, оскільки є нашими моральними авторитетами, то ми будемо про їх пам'ять, про їх життя, просто як історики, як науковці, нести це в світ, щоб знав весь світ. Бо, направду, про Юрія Вербицького, і я думаю, що ви сьогодні побачите ті світлини, які були на Майдані в 2014 році, направду, знав весь світ. Вже, ви знаєте, в кінці січня 2014 року. Чому важливо? Там ми всі розуміємо, що ну, дуже багато є проєктів, можливо, не схожих, але проєкти спрямовані на те, аби пам'ятати про героїв Майдану. Та? Чому важливо і в науковому середовищі про це не забувати? Тому що ми розуміємо, що ці проєкти вони ж до вас просто якось записуються, правильно? Тобто вони будуть повторюватися там в певний період часу і так далі. Я думаю, що право кожного є сьогодні вшанувати чи проєктом, чи книжкою, чи фільмом, чи виставкою, чи експозицією. Кожного, навіть в того, хто біля пам'ятного знаку стане на коліна і помолиться. Кожен в душі з 14-го року змінився українець. І саме завдяки цим людям, цим героям різного віку, різного фаху. Але, ви знаєте, направду, в кожному селі, де загинув Герой Небесної Сотні, є ось такі світлини, як в нашому музеї. Але час іде, вони відцвітають, адміністрація потім їх оновлює. А ось такі заходи, які проводимо ми, вони оживляють. Тому що говорять друзі, говорять рідні, говорять діти, співають пісні, читають вірші.
дослідження інформації. Для мене, як науковця, історика цього музею, музею визвольної боротьби України, де вшановується пам'ять всіх борців за волю України, важливо те, що більша частина з цих родин – це родини, де їхні батьки, діди боролися в 40-х-50-х роках, а діти боролися зараз. Якщо говорити про Юрія, то я також вам скажу, що прадід Юрія, він був українським січовим стрільцем. Ось ви зараз в цьому залі, де ми висвітлюємо історію січового стрілецтва. Він воював в Галицькій армії. Він попав в польський полон, на жаль, захворів на тиф. І 1 вересня 1919 року загинув. Ми ще його сьогодні шануємо. Тобто прадід був січовим? Прадід, так. А його дід Зіновій був членом ОУН. На Тернопілі був провідником. І дуже теж цікава історія, ми ще маємо дослідити, бо він також загинув, перевозячи підпільну умівську літературу в 1943 році. От така родина, от така історія. І, направду, про кожну родину ми ще будемо, я думаю, багато з вами Іван. Вишенського стало шоком для рідних і друзів чоловіка. Десь тут посеред активістів був 51-річний львів'янин Юрій Горбицький. Чи то куля, чи осколок гранати травмував йому око. Тоді він позвонив. Кожен раз збирається достойна громада.
я дуже тішуся з того, що це не разові заходи. Тому що найбільша була воля наша, щоб ми про цих героїв знали самі більше, розказали якомога більше людям про тих героїв, тому що вони були серед нас, вони є серед нас. І вони наші справжні герої. Хто як не ми, так говорив практично кожен герой. Кожні спогади, які ми чули в цьому залі, родини, друзів, кожен з них говорив, хто як не ми. І, напевно, оцей відлік 4 роки тому, хто як не ми сьогодні всі разом продовжуємо далі. От я говорила, 4 роки тому було страшно. А цього року, на День Незалежності, наприклад, я була горда. І я вже впевнено дивилася, я така була щаслива з того, що той парад, який був в Києві, показав нашу силу. Не все так просто і не все зразу, але силу ми набираємо кожного дня, кожного року. І я знаю, я впевнена і я вірю. Білий журавлі, душа, як
Я можу сказати, все, що я зараз вмію, все від нього, все він мене навчив, не тільки мене, у нас на роботі це можу теж сказати. Вся уроки, чи чергові, чи якісь уроки, якісь складніші завдання, це все його розробка. І він ніколи не ставився до того, що, наприклад, він щось знає і він це не скаже, не покаже комусь. Це в нього такого і було, тому що зараз деколи розпочаєш таких співробітників, що вони кажуть, це не моя робота, мені за це гроші не платять. В нього такого не було. Якщо він знав і міг з ним поділитися, якщо хтось хотів навчитися, то він був готовий. Він завжди радо допомагав всім, що хто цього хотів. Хіба якщо хтось вже був надто лінивий і не хотів щось подумати, то він вже казав, ну читай матчас. То було в нього такий висвіт. Означало, що йде від мене, роби, що хочеш. Але по роботі, ну тобто, я вам сказати, працювати з ним це було для мене. Довший час мені прийшлося, ми працювали з ним фактично, ми сиділи вдвох в одному кабінеті, чи ще на опорі, що там 9-й поверх, у нас там тільки двоє, більше нікого нема, бо там бібліотеки тільки було. Тобто, розумієте, та атмосфера, яка була тоді, ну і тут потім вже на сісмічній станції. Деколи навіть за цілий день ми могли не розмовляти, щось працювати. Тобто не відчувалися дискомфорту. Це була така природня ситуація, обстановка, що, знаєте, що зараз я деколи це згадую, мені я сумую за це. Тобто для мене це було. Це дуже багато, тому що зараз, якщо якась нервова обстановка на роботі чи щось, у нас нікого такого не було. Я не пам'ятаю, що він колись підвищував голос, чи він на когось кричав, чи він з кимось сварився, я не знаю, чи хтось це пам'ятає. Тобто, якщо якісь були суперечки, це все було, знаєте, з доводами, толерантно, на нього завжди були якісь аргументи, і він міг переконати свого опонента. Що часто запитують мене, чи він був патріот, і знаєте, я не можу сказати, тобто зовнішньо ніяк він не виглядав ні на якого патріота, як то люди люблять навіть ходити махати прапорами і викрикувати там, і битися в груди, нього такого не було. От ця виставка, що була на День Незалежності, фотовиставка його з Криму, мені нагадала одну історію, ще колись в 90-х роках, як була чергове заглушення якесь в Криму, і там тоді вирішилася та автономія, і там до Росії тільки хотіли, то туди я. Ми щось так говорили з ними, і я кажу, та хай би йшли, вони хочуть до Росії, хай йдуть. Мені це було якось, знаєте, як люди не хочуть бути в Україні, то хай йдуть, хай собі, їм там буде краще. А він мені каже, ти що? Каже, не можна так, сьогодні заберуть Крим, а завтра скажуть, давайте нам Карпати або ще щось. Оце я запам'ятала той момент від тоді, цей момент, тобто це був якийсь 95-й рік, може, я не знаю, і що в нього вже тоді була така позиція, що залишила би.
дітям говорила, розпитаю світу, чи я тут палила. Жив
далі. І тому цьогоріч зініційована виставка «Крим огляди» Юрія Вербицького. Це «Крим очима Вербицького». Фотографій набагато більше. Тут вони представлені на таких банерах. І, як бачите, знову ж таки, скелі, печери, квіти, якісь уламки, якісь цивілізації. Я думаю, що він хотів таки знайти того свого дракона. Я думаю, що він його знайшов. Але на Майдані не просто знайшов, а ще й упіймав за хвіст. Я думаю, що оце і стало його фатальним останнім боєм. Я дякую вам за увагу, дякую, що ви тут.